Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні відео експрес-розпаковочкою вам хочу показати. Сьогодні такий у нас жанр розмовних рук. Дві посилочки невеличкі з відлевантиками прийшли до мене від моєї парфнатненної посестри, нашої захисниці, друзі, моєї тески, Юлічки, парфуманки. І, значить, Юлічка мені надіслала всі відлевантики всіх своїх зар. Тобто бренд Zara, зараз дуже, Zara зараз дуже набирає неймовірних якихось обертів, я так розумію, популярності. Друзі, я не буду не нахвалювати, не нахвалю, тому що я про цей бренд взагалі нічого не знаю. І те, що маю зараз в своїй колекції, один повнорозмір, який мені Іриночка, моя підписниця з Тернополя, подарувала, білоквіткова така композиція. На наркотик Вінус, якби заїсти, на Гучі Блум, якби от такого плана, гарний аромат. І маю ще два відлевантика від Юлічки на, не пам'ятаю, як вони називаються, значить, Зара, яка натхненна Леді Мільян Пако Рабан, флагманським ароматом Леді Мільян, і один той, що на дівчачий, жіночий, The Decent Voltaire, This is Hio. Друзі, отож, перша посилочка, я вже бистренько її відкрила, ще нічого не доставалось. Бачите, Юлічка мене вкуснямбами солодкими балує. Дякую, сонечко. І, значить, я у Юлічки замовила всі її зарочки на огляд. Друзі, ви так само можете до Юлі зайти на вітринку, на кремчику і в телеграмі. Я залишу посилання на Юлічкін кремчик і телеграм. Юлічки велика дуже колекція, різносегментова, обширна колекція ароматів. Юлія колекціонер, натхнений поціновувач всесвіту ароматів зі стажем. Тому, друзі, заходьте і ознайомтеся з Юліною колекцією, і може ви ще щось собі захочете теж замовити. Всі посилання будуть в описі. І я у Юлічки замовила собі такий аромабоксик, як зараз модно казати, легенд, новоділів, саме нових випусків, легендарних ароматів. Зараз ми про них не будемо експрес-огляд робити, бо вже це виходить не експрес, я бачу, друзі. І аромабокс окремий на всі Юліні Зари. Там більше 10 ароматів. І ще сьогодні Юля мені дослала. Юля згадала, що в неї ще декілька ароматів. Вона приїхала додому на день там, чи на два. В неї вийшла можливість. І вона мені ще знайшла свої такі раритетні зарочки. Ось ще отакий красивий пакуночок від Юлічки. Дивіться, яка няшність. Зараз все будемо відкривати. Друзі, я розмотаю зараз пленку. Не вимикайтесь. Заварюйте собі поки що чай, каву. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, друзі, на мій канал і обов'язково додавайтесь в мій телеграм, ви будете в курсі всіх моїх подій ароматних і моїх підписників. Тож, друзі, не вимикайтесь, зараз я повернусь. Друзі мої, я знову тут. Хочу, щоб ви окремо лайчосиком, окремим зацінили, як гарно Юлічка запаковує аромати. Подивіться, будь ласка, як це красиво і душевно, дуже приємно це тримати в руках. Друзі, одразу вас хочу попросити, зараз, якщо там є токсичні в мене, я надіюсь, їх немає, але все ж таки, якщо хтось захоче включити токсик по поводу мого манікюра, не включайте, тому що я завжди з такими короткими нігтями хожу, нігтями піаністки в минулому, да? Якби я з дитинства ніколи не ношу якихось там фіндіперсових манікюрів, тому що я грала на піаніно завжди, і зараз у мене так і лишилася звичка, я ніколи не відращу собі і не накладаю ніякі нігті. На піаніно, на фортепіано, на роялі я вже не грала дуже і дуже давно, але звичка залишилась. Тобто тут просто прозорий лак з блістками. Проти лома нет прийома, як то кажуть. Тому, якщо вам хочеться там токсик якийсь включити, я вас швидко виключу в бан. Ну, в мене, в принципі, моя публіка вся в адекваті. Я це до захожан говорю, друзі. Коротше, дякую всім за розуміння. Подивіться, яка краса. Ну, подивіться. Окремий лайк. Окремий лайк. Зараз всі поставили жирний лайк. Отже, оцей аромабоксик з легендами я зараз не буду оглядати, показувати вам. На нього буде окремий огляд, там буде все чітко, розстановка, як ви любите. Друзі, значить, сьогодні бистренький у нас буде експрес-огляд, просто які ароматики Юлічка мені надіслала своєї колекції. Детальний огляд на них буде в прямому ефірі. Дату прямого ефіра я опублікую в своєму телеграм-каналі, вирішу з моїми підписниками, який буде день
день нам зручніше, і мені по часу, і вам. І ми виберемо, і в прямому ефірі ми це все з вами затестимо, обсудимо. Я вам скажу перші свої враження, і ви мені поділитесь своїми враженнями. Отож, друзі, щоб не пропустити початок прямого ефіру, коли це буде, підписуйтесь на мій телеграм. Ну і, звичайно, потім я запущу в Ютубі. В новинах обов'язково буде. Подивіться, друзі, яка краса. Дивіться, це все Юлічка, отак. Отакий підхід, подивіться, яка естетична подача, патріотична, душевна і, саме головне, від щирого серця. І це відчувається. Подивіться, скільки щастя парфумерного, друзі. Бачите? І ось така коробочка. Це вже сьогодні я забрала, друзі, подивіться. Зараз подивимося. Мені тут трошки незручно. Телефон я прикріпила, друзі, бо я не змогла б його. Я не вмію знімати, щоб тримати в одній руці і оце все відкривати. Я дуже надіюсь, що пам'яті на телефоні мені вистачить. Отже, вже ось проситься дружок. Це в нас Zara, друзі. A-Sweet in Paris. Коротше, не бачу друге слово. Це якісь, я так розумію, вже знятості, рідкості. Друзі, зараз тестити не буду, все дочекаємо до прямого ефіру. Просто, щоб ви знали, що Юлічка мені надіслала. Так, я бачу тут і флакончик мені Юлічка, якийсь залишок свій, свого знятого ароматику від Zara надіслала. Наступний, друзі, Zara Nude Bouquet EDP. Хто знайомий, пишіть свої враження. А можете і написати, дочекатися до прямого ефіру і поділитися зі мною і зі спільнотою в прямому ефірі. Так, знявся вже колпачок. Далі, друзі, Zara Black Amber EDT. О, це, думаю, якщо це EDT і Black Amber, це має бути щось very-very interesting. Так, і флакончик. Так. Юлічка, ти мені залишок надіслала. Oriental. Це теж, мабуть, щось дуже і дуже цікаве має бути. Я вже по назві, друзі, я вже ведусь на маркетинг, на подачу. Oriental. Zara Oriental. Залишок у флаконі Юлічка мені надіслала. Я так розумію, що це 4, оце ароматика 4, це рідкості вже, знятості. Я так розумію, що Zara вона випускає, як ви мені писали, запуск, і одразу його знімає в основному. Тому ніхто не успів, тот опоздал, як то кажуть. Далі. Уже більш нові аромати. Друзі, Zara Tuberose Noir. Zara EDP на вас чекатиме. Далі. No Drama Allowed. Zara Monday. Monday. EDP. Я надіюсь, там все фокусується. Немає розпливного ефекту. Далі. Друзі, пропісю не можу прочитати. Бачите, не взяла окуляри. Добре. Gorgeous, друге слово. Я надіюсь, я правильно читаю. Zara Friday. А, тобто тут якісь по дням, да, Monday, Friday. Я вже починаю в'їжджати. Я з Zara'ю взагалі особливо ніколи в неї не заглиблювалася, як в парфумерний бренд. Так, Fleur de Patchouli, це вже мені цікаво, Zara. О, я пачулі дуже і дуже люблю, і прям в натуральному вигляді, саме в натуральному ароматі ефірної олії. Ефірної олії 100% і пачулі, якщо ви їх вдихали, цей аромат цього масла благоуханого, це щось неймовірне. Я заінтригована, тому що я пачулі дуже люблю. Наступний Zara Tuberose EDP. Наступний Zara Nuit EDP. Так, як Юлічка все, бачите, щепетільненько. Золота моя людина. Woman Oriental Zara. Також на вас чекатиме Cherry Smoothie. О, це нашумівший ароматик. Тільки чомусь він пустий. Юлічка, він, навірно, вилився. Да, він вилився. Друзі, він протік, бачите? Його немає. Cherry Smoothie, на жаль, друзі, на жаль. Будемо ми без Cherry Smoothie. Продовжуємо далі, друзі. Woman Gold Zara 05 EDP. Cashmere Rose Zara EDP. Zara Femme EDT.
Гарденія. О, це цікаво. EDP. Далі, друзі, Woman. Apple Juice. Цікаво. І один дружочок лишився. Fields Nightfall. Fields at Nightfall. Zara EDP. Якщо я щось неправильно прочитала, так, фокусується воно чи ні, ви знаєте, що робити. Якщо я неправильно читаю, знавці можуть прямо зараз написати в коментах правильну транскрипцію. А якщо я вас прям кидаю в обморок, ви знаєте, що робити. Якщо я неправильно щось читаю і оголошую, тиха ша, громко не моргать. Дуже мені приємно, що Юлечка поділилася зі мною. Дивіться, скільки ароматів на нас чекатиме на прямий ефір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, друзі. 14, 15, 16, 17. Уявіть собі, 17 пробірочок. З вами я, перші враження, буквально там теж не буду сильно заглиблювати, все ж таки це буде перше знайомство. Але просто мені буде цікаво і ваші думки, тому що ви мені неодноразово пишете в Телеграмі за ці аромати, і ви любите, поціновуєте цей бренд, і може ви якісь свої враження прямо в прямому ефірі опишете, і про стійкість, і про шлейф, я думаю, це всім буде дуже цікаво. Друзі, дякую вам за увагу, дякую, дорога Юлічка, за підтримку, за таку ароматну посилочку. Нагадую, друзі, що у Юлі є вітринка на кремчику, є телеграм-канал, де Юля публікує свій шкафчик, свою колекцію. Саме те, чим вона ділиться, може поділитися з вами. І ви можете замовити від Левантик на ознайомлення. Друзі, дякую всім за увагу, дякую за підтримку. І знову ж повторюсь, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться на мій YouTube-канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного оновлення, жодної новини. Будь ласка, друзі, поставте цю завітну кнопочку, натисніть на цей завітний дзвіночок, аби YouTube в своїх алгоритмах не перетасовував і раптом не видали вас моїх підписок. Тому що якісь алгоритми, перетасовки, всяке буває, тому, будь ласка, щоб ми не загубилися разом з вами, все ж таки, підпишіться і натисніть на цей дзвіночок. І по бажанню, звичайно, я нікого не примушую, не заставляю, не нав'язую, не впарюю, на базарі не торгую. Цей канал моя отдушина. І телеграм-канал, спільнота, дуже адекватна, приємна аудиторія, де ми спілкуємось за жизнь, за аромати. У нас душевно, розвлекательно. І за жизнь. Друзі, дякую. Хай береже вас Господь. До нових зустрічей. Люблю вас, обнімаю. Юлія Олійник.